Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Депутати Хмельницької міської ради прийняли програму «Поводження з побутовими відходами у місті Хмельницькому на 2018-2019 роки». І, як йдеться в офіційному повідомленні на сайті Хмельницької міської ради, документ покликаний, я цитую зараз, створити стабільну основу, яка забезпечить сприятливий інвестиційний клімат, необхідний для ефективного функціонування системи поводження з побутовими відходами в місті, та визначає основні напрямки руху та бачення поводження з побутовими відходами до 2019 року. Отож, сьогодні ми говоримо про сміття не львівське, про яке дуже часто говорять в Україні, а саме про хмельницьке. Ну і для початку представлю наших гостей. Це Микола Ваврищук, помічник міського голови Хмельницького, та Тетяна Цип, начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Дякую вам, що завітали. Отож, ну і нагадаю всім глядачам, що ви можете в прямому ефірі задавати свої запитання, телефонуючи на номера телефонів, які будуть зараз показані на екрані, а також дивитися нас наживо на сторінці «Поділля Центр» у мережі Facebook і так само там задавати питання. Ну, а в мене перше запитання. Одразу ж я повертаюся до офіційного повідомлення Хмельницької міської ради, коли була прийнята ця програма. І от процитую одну таку фразу. Одне речення, яке таке трошки довге, але я, до прикладу, не зовсім його розумію. Можливо, ви поясните, що програма передбачає створення системи комплексного поводження з побутовими відходами та трансформацію відношення до побутових відходів на користь розгляду їх як цінного ресурсу, яким потрібно управляти, а не проблеми, яку потрібно вирішувати. Тож, поясніть, що це означає не проблему, яку потрібно вирішувати, а от управляти. Насправді, коли ми говоримо про сміття, і так говорять європейці, так говорять розвинені держави світу, сміття – це не є проблема. Це є ресурс, який потрібно використовувати. Тобто, до сьогоднішнього дня в Україні сміття сприймалося саме як проблема, адже воно займає багато місця на полігонах. Ми знаємо, що великий відсоток саме території України сьогодні займає сміття, і про це багато хто говорить, і воно дійсно розглядалося як проблема. На сьогоднішній день, і про це свідчить національна стратегія поводження з відходами, яка прийнята в державі. І вона говорить дійсно, що сміття – то є ресурс, який потрібно використовувати. Я зараз говорю про ресурс саме вторинної сировини, я зараз говорю про той ресурс, який можна видобувати сміття, це є і біогаз, це є і енергетика, в тому числі теплоенергетика, тобто це можна в комплексі розглядати як ресурс. Пане Тетяна, от на вашу думку, чи є в нас все ж таки от сміття в місті Хмельницького в плані благоустрою, так беремо? Скільки ваш відділ – це благоустрій міста? Так. Сміття – це проблема? Чи це все ж таки це те, чим можна управляти якось? Воно має перестати бути проблемою, якщо підвищиться свідомість мешканців, от коли вони почнуть його правильно поводитись з побутовими відходами. Тому що у нас проблема виникає, коли у нас переповнені майданчики, але ще й проблема виникає, коли людина сама неправильно викидає це ж сміття. І от у нас зараз, от, згідно цієї програми, стоїть питання навчити людей правильно поводитися з відходами. І тоді це не буде вже проблемою. Тоді вже буде правильне сортування, правильне поводження з відходами. І я так думаю, що ми зможемо вже і відноситися як до ресурсу цінного компоненту. Окремі мешканці вже до цього приходять самі. Скажіть, будь ласка, ось у місті Хмельницькому вже певний час закривають сміттєпроводи в багатоповерхівках. І ну, є така думка, версія, не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, можливо, ви дасте відповідь на це запитання, що сміттєпроводи закриють до кінця цього року, 2018 року. І чи не станеться так, що якщо всі закрити, от, чи не будуть оці контейнери-майданчики, які є, переповнені? Чи їх має стати більше? Контейнерних майданчиків має стати більше, або якщо допускається можливість того, що є вже облаштовані, їх збільшувати загальну площу і доставляємо ще більшу кількість контейнерів і одразу ж передбачаємо роздільний збір сміття. І взагалі, якщо ми біля кожного будинку, де ми закриваємо сміттєпровід, поставимо контейнери, чи не приведе це до перетворення нашого міста в місто-смітник, да?
Тому взагалі, я так рахую, що правильніше було б такі відокремлені великі стаціонарні майданчики на 8, 10, 12 контейнерів, де буде передбачатися збір по фракціям. Ну, а сміттєпроводи плануються закрити всі? Планується. І до кінця цього року? Це навіть не те, що планується, це є наш обов'язок, тому що вступив от в дію зараз поправки до закону про відходи, і він вже передбачає обов'язкове сортування сміття. А сміттєкамери, вони не передбачають такого сортування. І тому і вони ще й не привчають людей до правильного поводження з відходами, тому що ми зачасту бачимо, що вони не викидають у пакетах сміття, так приніс відеречка та й викинув. І оце сміття розлітається в подальшому, і воно погіршує той стан нашого подвір'я. І ті ж гризуни з'являються. А коли вже людина буде змушена нести на сміттєвий майданчик, вона вже має його бути щільно зав'язаний пакет. І окремо викидає побутові відходи, цю органічну фракцію, і окремо непобутові відходи, неорганічну фракцію в окремі контейнери. Я зрозумів, дякую. Соціологічна служба GFK Ukraine на замовлення Міжнародного республіканського інституту з 15 листопада по 14 грудня проводила опитування в багатьох містах України, зокрема у Хмельницькому, участь у ньому взяли 1200 респондентів. Так ось, на запитання, які сфери мають бути пріоритетними для міської влади, там на першому місці це проблеми житлово-комунального господарства, там 40%, 6% визначили збір сміття. Ну, я не знаю, що означає збір сміття, це або сортування, або вивіз того сміття, але от хочу почути від вас, чи є в місті Хмельницькому передумови для того, чи можливо вони існують, але ці 6% не бачать цього, чи все ж таки потрібно рухатись для того, щоб задовільнити потреби цих 6% респондентів? Мабуть, що ці 6% – це самі активні наші респонденти, і які зацікавлені. І я от стикаюся в своєму спілкуванні з людьми, що зачасту це бувають люди похилого віку. От вступив в дію закон, і до нас вже приходять жінки і чоловіки, і кажуть, що нам потрібно встановити окремий контейнер там для ПЕТ-пляшки, а нам потрібен окремий контейнер для пластикових небезпечних відходів, а нам потрібно для скла контейнер. Вони вже свідомо підходять до роздільного сортування. Вони, мабуть, що з висоти своїх прожитих років, вони вже бачать, що вони хочуть залишити планету чистою для своїх онуків і правнуків. Дякую, пане Миколо, я зараз повернусь до цього запитання. У нас просто є дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір, Маслух. Моє прізвище Смоленське, я Мар'яна, житель міста Хмельницького і проживаю вже довгий час в місті. І тут Бухан обіцяв нам, вже зробив газопровід там, вже камери посварили, все зробили, вже газ виходить звідси. Ну це був чистий обман води. Це раз. Чекман пообіцяв нам те саме, все перероби, що тільки все буде на благо народу. Скажіть, будь ласка, де обіцяли, що зробити? Бо ми не зовсім розуміємо, що обіцяли зробити. Іде. Обіцяє далі. В районі винести, туди Калинівка винести це звалище. Ага. Той чоловік, за який після війни став компонентом, людина трохи хвора була, нічого не зробив. Тепер у нас є вроді молодий, перспективний чоловік, який міг би зробити. І наполегливо працював би над цим, і люди підняли. У нас саме вище гора, це місто Хмельницький, гор. Скажіть, будь ласка, ви маєте на увазі дегазація на полігоні? Ви це маєте на увазі? Відкачка газу на полігоні? Чи в чому? Так, наш полігон, так. Да. Я зрозумів. Дякую вам. Пане Миколо. Я хотів би зразу подякувати за запитання і хотів би сказати, насправді не тільки обіцяли, а вже й зробили. Тому що, як ви знаєте, 2 тижні тому міський голова презентував дегазаційну установку на сміттєзвалищі. Тобто дегазаційна установка на сміттєзвалищі на сьогоднішній день встановлена і працює. Ми мали конкурс, де одна з компаній Biogas Energy перемогла в конкурсі, і вона протягом кількох місяців, там 3 місяці, встановила дегазаційне обладнання на полігоні, просверлила 49 свердловин,
в тілі полігону, потім об'єднала це, ну, для громади буде зрозуміше, в своєрідний такий газопровід. Після того газ спалюється, біогаз спалюється, утворюється електроенергію, і потім дана електроенергія продається на ДП «Енергоринок», тобто по зеленому тарифу. В даний проект місто не вклало жодної копійки, це є інвестиційні кошти, близько 20 мільйонів гривень. І місто отримує вже на сьогоднішній день колосальні переваги від цього проєкту. Найперша перевага від цього проєкту – це є саме дегазація полігону, коли полігон стає менш пожежонебезпечний. Адже коли ми мали пожежі на полігоні, насправді горіло не сміття. Сміття горіло вже потім трішки. Горів насправді газ. Горів газ, який виривався на поверхню, контактував з киснем і утворювався вогонь. Ми вже відкачуємо газ, перетворюючи його в електроенергію. Інший величезний плюс даного проєкту є те, що комунальне підприємство «Спецкомунтранс», яке обслуговує полігон твердих побутових відходів, отримує 13% від коштів, які надходять від проданої електроенергії, яку продає інвестор на ДП «Енергоринок». Тобто ми будемо мати як комунальне підприємство близько 200-250 тисяч гривень щомісяця на рахунках комунального підприємства, які будуть використовувати дані кошти на благоустрій полігону, на закупку нової техніки для самого полігону. Угу. Я зрозумів. Тобто біогазова установка, як така, вона вже є, вона працює, так? Так, вона є, вона працює. І за попередніми прогнозами, точно ми не можемо визначити, адже полігон – то є своєрідний живий організм, але за попереднім прогнозом вона буде працювати близько 10 років. Ви дивіться, от покажу глядачам, це є програма, тут багато таких папірчиків, правда, вона в мене тут роздрукована маленьким шрифтом, тому їх не так вже й багато, як може бути, але насправді їх багато. Ось і отут головним завданням програми є, це таке загальне положення, один з таких зачитаю, запобігання потрапляння значної частки побутових відходів на полігон. Отож, виходить так, якщо за цією програмою треба запобігти потраплянню значної частки побутових відходів на полігон, то відповідно, мабуть, і для тої біогазової установки не буде роботи. Чи що це означає? Чи там вистачить роботи, так би мовити, для всіх? Насправді вистачить роботи для біогазової установки приблизно на 10 років. Тому що це вже прораховано. Це вже прораховано інвесторами, і відповідно договір так само укладався на таких основах. І насправді газ, метан утворює органічна фракція сміття. Тому для забезпечення подальшого утворення цього газу потрібно буде деяке нашарування органічної фракції робити на самому полігоні для продовження процесу, скажімо, утворення газу. Але навіть, скажімо, та ситуація, яка є на сьогоднішній день, дозволяє нам викачувати газ протягом 10 років. Я зрозумів. Ну, давайте від газу перейдемо до, все ж таки, мабуть, пластику, тобто те, що шкідливо. Як кажуть екологи, а чи шкідливо, чи ні, ми зараз подивимося в нашому сюжеті і подивимося, яка ситуація в Кам'янці-Подільському, і знову повернемось тоді до Хмельницького. Я попрошу нашого режисера показати нам сюжет із Кам'янця-Подільського. Житель Кам'янця пан Ярослав мешкає на найдавнішій вулиці міста Вірменській, де, каже чоловік, щодня ходять туристи. І саме за ними кам'янчанин з власної ініціативи збирає непотріб. Кам'янець постраждав тричі. Один раз від турків, один раз від комуністів і третій раз від туристів. Найбільше чоловік визбирує після туристів пластикових пляшок і склянок. Пан Ярослав не сортує сміття і викидає його у звичайні контейнери. Інший житель старого міста, пан Олег, відсортовує від побутових відходів папір та пластик та виносить у спеціально встановлені для цього контейнери. Не дань моді, а зараз це весь світ так живе. Я от був при Балтиці, де не сміттям вже навіть виробляють газ, електроенергію і заправляють машини. Контейнерів для роздільного збору сміття в Кам'янці ще недостатньо, каже Олександр Бабчинський, директор міського департаменту житлово-комунального господарства. Такий контейнер коштує близько 9 тисяч гривень. За тиждень ми оголошуємо торги і через торги будемо купувати. Надіємося, що сесія підтримує цю пропозицію. Голова громадської природоохоронної організації Юрій Різніков ініціативу відокремлювати саме пластик вітає. Це є міжнародна конвенція про 12 стійких органічних речовин, де пластик вважається один із
таких жорстких забруднювачів навколишнього природного середовища, і з ним обов'язково потрібен збір, переробка, утилізація. Це токсичні речовини, там є вміст токсичних речовин. У міській раді Кам'янця вирішили відсортовувати пластик і папір ще й з інших причин, пояснює заступник міського голови Сергій Бабій. З паперу можна зробити вторинну його переробку і не різати дерева, так само з пластику. Точно не економіка поки що, а ніякого прибутку. Та прибутки від сортування є, каже працівник спецкомунтранса Михайло Власов. І додає, від започаткування проекту і дотепер за відпресовані пластик і папір комунальне підприємство заробило близько 50 тисяч гривень, хоча пластику і паперу привозять не так багато. Один раз в тиждень привозять один тюк, 45 кілограм. Щоб ПЕТ-пляшки пресувати, слід викрутити кришки. Пан Михайло з напарником порахували, викрутили разом 12 тисяч кришок, які також пішли на добру справу, стверджує директор підприємства Сергій Гжибовський. Передали для того, щоб їх здавали, робили протези учасникам АТО, інвалідам. Заступник міського голови Кам'янця Сергій Бабій каже, це лише перший крок великого проекту боротьби за вторинне використання сировини і очищення міста, бо в міській раді планують купити сортувальну лінію. І купили б раніше, але на це потрібно близько 5 мільйонів гривень. Та старовинне місто того варте, переконаний він. Життя дається людині тільки один раз, і прожити його треба в Кам'янці-Подільському. Куди дівається ПЕТ-пляшка в місті Хмельницькому? У мене запитання. Кам'янця, я так розумію, кудись її то відвозять і там щось з нею роблять. А що в Хмельницькому? На сьогоднішній день в місті Хмельницькому є розміщено 36 контейнерів для ПЕТ-пляшки. То є недостатня кількість, але сортування сміття в місті Хмельницькому відбувається безпосередньо на полігоні твердих побутових відходів. Спецкомунтранс, комунальне підприємство, має заключені договори з двома підприємцями, які сортують сміття безпосередньо на полігоні, відповідно сплачуючи частину свого прибутку для комунального підприємства. І таким чином сміття на полігон в місті Хмельницькому потрапляє вже сортованим. Але сортувальної лінії в нас немає. Сортувальна лінія є. Один з підприємців «Обслюсер» має сортувальну лінію, яка розташована на полігоні твердих побутових відходів. Через цю лінію проходить сміття. В ручному режимі відбирається ПЕТ, відбирається скло та інші матеріали. І, відповідно, після того вже сміття, залишок сміття потрапляє на полігон. Ви сказали, що у нас 36 контейнерів для ПЕТ-пляшок. От я дивлюся, знову ж таку, цю програму, яку прийняла міська рада. І там є такий пункт «Контейнерне господарство та спецтехніка», там написано. Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» забезпечує обслуговування 3116 контейнерів, в тому числі 140 контейнерів для роздільного збирання побутових відходів ПЕТ-пляшка скло. То це в цих 140 входить 36, я так розумію, ПЕТ-пляшки, для ПЕТ-пляшки чи як? От. На сьогодні там ще додатково встановили 57 для ПЕТ-пляшки на даний час. Це 1,1 куба, 3 контейнери 1,5 куба, а все решта – це 0,75 для скла. І от знову ж таки зазираю в цю програму, пункт, 11, це такі, так би мовити, фінанси, які ще гроші ще не виділили, але передбачає, так, якщо там міська рада дасть внесені змін до бюджету, да, можливо, виділяє там на облаштування контейнерних майданчиків для збору побутових відходів, встановлення інформаційних табличок щодо правил поводження з відходами на 18 рік 800 тисяч, на 19 800 тисяч. Скільки цих грошей вистачить у цих 800 тисяч, якщо в Кам'янці ми почули, один контейнер коштує 9 тисяч? Взагалі, так розумію, це середня якась ціна, так? Це от зараз по тендерах проходить 8,5, а я так думаю, що вже після нового року там і 9, і 9,5 буде тисяч. Подивимося, що нам оголосять. В цю от вартість 800 тисяч – це облаштування контейнерного майданчика. Сюди не входить вартість самого контейнера. На контейнери комунальне підприємство окремо потребує грошей. І я так думаю, навесні, от після уточнення бюджету за перший квартал, будемо просити гроші на контейнери і не менше 100 штук, бо це взагалі нам ще недостатньо цього. А 800 тисяч для облаштування контейнерних майданчиків, я думаю, от при тому, що ми масово маємо намір закривати сміттєпроводи, нам не вистачить для облаштування всіх майданчиків. А вже рахували, скільки всього нам потрібно?
контейнерів чи майданчиків ще відкрите? Контейнерів ми рахували, що десь біля, це приблизно, біля 800 контейнерів. Це помножити на 9 тисяч, якщо так брати. Тому це питання не одного року, скажімо так, 18-й, 19-й, можливо, частково. Збільшується кількість із-за того, що потрібні окремі контейнери для окремих видів побутових відходів. Повертаємося далі і у заходах, знову ж таки, про програму говоримо. У заходах програми передбачена розробка техніко-економічного обґрунтування та проєктно-кошторисної документації на сміттєпереробний завод у Хмельницькому і купівлю земельної ділянки. Чи є якісь напрацювання вже в цьому напрямку? Напрацювання є і конкретні напрацювання. Три тижні тому в місті Хмельницькому управління економіки оголосило тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва сміттєпереробного комплексу в місті Хмельницьке. Саме те, про що ми говоримо. Тобто, фактично, тендер вже оголошено. Ми чекаємо велику кількість пропозицій. І орієнтовно на кінець квітня ми будемо мати переможця даного тендеру, який буде мати 75 календарних днів для виконання ТЕО. Тобто, ТЕО, яке ми хочемо отримати, покаже нам загальну концепцію. Ми її знаємо, ми її розробили, але вона буде саме стосуватися і фінансової моделі діяльності заводу, і технологічної моделі діяльності заводу. Туди буде включена і оцінка земельної ділянки та інших дуже багато даних. Ну, який має бути цей завод? Що ви плануєте? Так, це, по-перше, будівництво його за рахунок інвестора чи все ж таки міського бюджету? Вже декілька років в місті Хмельницькому про це говорять всі, ну, по суті, всі мають на увазі політики, що нам потрібно. І з'являються начебто інвестори, приїжджають, зустрічаються з одним міським головою, з іншим, ну, попереднім маю на увазі там ще одним. Але питання такі, ну, не вирішено. То яким зараз ви бачите сміттєпереробний завод, яким він має бути? Я можу вам дати чітку відповідь на ваше запитання. Насправді всі інвестори, які приїжджали в місто Хмельницьке, були своєрідними посередниками, в яких було не чітко навіть визначено, що вони хочуть, як вони хочуть робити. Для того, щоб говорити, скажімо, предметно про завод, нам потрібно було в першу чергу знати, скільки сміття має місто Хмельницьке. До 2016 року взагалі місто не мало поняття про обсяг твердих побутових відходів, які потрапляє на полігон міста Хмельницького. Ми поставили ваги при візі на полігон, і тепер ми чітко знаємо, що ми маємо до 95 тисяч тонн в рік твердих побутових відходів, які заїжджають на полігон. Далі наступний дуже важливий етап – це морфологія. Тобто ми не можемо говорити про завод, поки ми не знаємо склад сміття. Морфологію ми зробили на сьогоднішній день. Ми знаємо чіткий склад сміття міста Хмельницького. Відповідно, ми вже мали півроку назад, трішки менше, повністю картину, з чого ми могли планувати діяльність нашого заводу. Ми визначилися з концепцією заводу і з технологією переробки сміття. Це буде технологія механіки біологічної переробки сміття. А можна якось більш такою простою мовою сказати, тобто, що це означає? Тетяна Михайлівна зазначила, що ми плануємо запроваджувати з 2019 року два контейнери. Тобто це будуть органічні тверді побутові відходи, це є органіка, вологі так звані відходи, інший контейнер буде для сухих відходів, тобто упаковки і все інше. Саме волога... Ну, це сортування сміття, так? Так. Це саме... про ті 6%, наскільки я розумію, по тому опитуванню, що я говорив, але я вам не дав відповіді, тому що відповісти маю на увазі, перепрошую, бо був телефонний дзвінок. Тобто, от і навіть в такий спосіб можна прогнозувати, що ті 6% респондентів, які відповіли, що це дуже нагальна проблема, так, для міста, то ви... Ну, так. Фактично, органічна фракція сміття буде потрапляти на лінії компостування, де буде відбуватися процес компостування. Фракція суха і тверда буде потрапляти на автоматичні лінії сортування. Ми сьогодні говоримо про автоматичні лінії, тому що це є на сьогоднішній день найоптимальніший, найсучасніший варіант, коли люди не перебирають сміття, а коли йде автоматичне сортування. Тобто відбирається і ПЕТ-пляшка, і скло, і метал, і папір абсолютно автоматично, без покладання, скажімо, людських сил.
І після того, як суха фракція попадає на лінію сортування, відбирається корисна фракція, ПЕТ, метал, скло, все інше утворює фракцію РДФ, і залишки попадають вже безпосередньо на полігон. Ми розраховуємо приблизно, що ці залишки будуть в районі 20% від загальної кількості сміття. У планах на 2018 рік ще є таке встановлення підземних контейнерів для збору сміття. От, можете пояснити, що це підземні контейнери для збору сміття? Це в будинках, я не знаю, там в підвалах чи як? Ну, от як це? Можна я відповім? Так, будь ласка. Дивіться, в нас так сталося, така велика щільність забудови, особливо в центрі міста, і стара забудова, і взагалі нема де розвернутися, як то кажуть, машині великій. І в нас, ви бачите, на даний час дуже багато сміттєвих контейнерів розположені вздовж проїзної частини, що не є доцільним, скажімо так. Там в нас вузькі вулиці досить, правда, і в місті не передбачається їх розширення, нема можливості. І нема коли вглиб двору сховати ці контейнери. В Європі, скажімо так, не менша щільність забудови, і ось вони вже давним-давно винайшли такий метод – це підземні контейнери для збору сміття. Це як підземні паркінги? Щось на зразок цього чи як? Ну це, скажімо так, це наш контейнер, оцей, що у нас стоїть на вулиці, тільки він під землею буде. А наверху, от як сміттєприймальна камера. Невеличкий бункер, 1,20 м висотою чи 1,30 м. Відкривається люк, викидаєте туди пакетик зі сміттям. Нема зверху великого габариту, нема зверху розкинутих, скажімо так, пакетів, папірців. Але їх мають встановлювати в якихось нових місцях, я так розумію, чи ні? Ми зараз визначаємо, в яких місцях будуть встановлені дані контейнери. То є абсолютна інновація, тому що вони, такі контейнери, на сьогоднішній день встановлені лише в Києві. І то кілька штук. Такі контейнери, які ми хочемо встановлювати, зараз в Португалії, місто Лісабон, встановлює близько 500 штук таких. Тобто процес там теж проходить такий. Відповідно, ми від 5 до 10 контейнерів встановимо. І це, так як я Михайло пояснила, насправді досить проста річ, коли контейнер під землею, нижче рівня землі, а зверху ми маємо тільки приймальний бункер, тобто людина прийшла, відкрила, вкинула сміття в той бункер, і сміття знаходиться ніби як під землею. Це своєрідний плюс для того, щоб тварини не розносили те саме сміття. Це і своєрідний плюс для літньої пори року, коли сміття знаходиться на сонці, і коли дуже жарка погода, з'являється запах сміття та інші негативні ефекти, воно буде під землею, воно буде закрите від абсолютно всіх, і то є насправді дуже інноваційно і класно. І останній пункт програми – це в заходах, так, ні, не останній, перепрошую, але разом з тим 16-й він тут – встановлення камер відеоспостереження на майданчику загального користування. Для чого ставити камери? І це всюди будуть? І чи є вже така практика в місті Хмельницькому? Скажімо, в нашому місті вже започаткували. Це з минулого року встановлення камер і продовжуємо роботи. І зараз, коли ми будемо облаштовувати великі такі майданчики загального користування, ми в обов'язковому порядку дивимося місце розташування такої камери. Тому що в нас на даний час свідомість наших людей не дуже велика. Ось, і тому ми часто бачимо, я навіть не розкажу про те, що не сортують сміття, але й просто викидають його так, що воно і везде розкидається. Потім дуже багато наших текстильних швейних цехів, які викидають своє, скажімо так, побутові відходи на майданчики загального користування, чим вони роблять, скажімо так, перевантаження для звичайного майданчика, і люди з будинків вже не можуть викинути своє сміття, тому що приїхав дядя і викинув те сміття, за яке він тобто мав би заплатити. Тобто ви хочете контролювати, несанкціоноване, так? Несанкціоноване, оце… Я зрозумів. Що ж, я буду вам дякувати. Я думаю, що ми ще будемо говорити про сміття в цьому році, це точно, тому що є про що поговорити. Сьогодні ми почули і про підземні сміттєві баки, чи як, я вже не знаю, як їх назвати, і про відеокамери навіть. Ну, я буду дякувати нашим гостям, дякую, що завітали, дякую всім, хто приділив свою увагу, ці 30 хвилин дивилися наш в ефірі, і до зустрічі.